Доброго дня! На каналі «Поділля-Центр» випуск новин, в студії ведуча Світлана Поробок. Дорожньо-транспортна пригода за участі трьох автівок сталася сьогодні у Хмельницькому районі. Про це повідомила прес-секретар управління патрульної поліції області Людмила Чернилевська. За її словами, аварія сталася на автодорозі М-12 близько 11 години. Зіткнулися автівки «Рено», «Опель» та «Газель». Четверо людей травмувалися. За медичною допомогою звернулися водій та пасажир «Ополя» та водій і пасажир «Газелі», повідомила Людмила Чернилевська. Травмовані доправили до приймального відділення Хмельницької обласної лікарні близько 12-ї години. На місці аварії працюють слідчі. Обставини ДТП наразі з'ясовуються. У Красилові на лінійках з приводу закінчення навчального року не виступатимуть чиновники, повідомляє голова Красилівської міської ради Ніла Островська, яка підписала відповідне розпорядження, у якому йдеться, тривалість свята останнього дзвоника у місцевих шкільних закладах освіти не має перевищувати 30 хвилин, а депутатам міської та районної ради, представникам місцевої влади радять утриматися від відвідування шкіл під час свята останнього дзвоника, коли ті не супроводжують на свято своїх дітей. А директорам шкіл громади заборонено надавати слово для виступу народним обранцям, представникам політичних партій та іншим особам, які не мають відношення до освітнього процесу. Учасниці Всесвітньої мотоциклетної жіночої естафети приїдуть сьогодні в 19-й годині через Хмельницький. Про це повідомляє віце-президент байкерського клубу Hot Head MFC Вадим Жуковський. Хмельниччину байкерші відвідують на 93-й день естафети. Міжнародна жіноча естафета стартанула вона в лютому цього року, тривалістю вона в рік. Тобто рік часу їдуть жінки, їдуть не тільки жінки, їдуть через 90 країн світу. Мета цієї акції – показати, що жінки також є частиною байкерського руху, частиною моторуху. Взагалі, що вони можуть також на рівні з чоловіками приймати участь в байкерському русі. Стартують, значить, вони в середу зранку з Дубно, через Ровно Житомир їдуть до нас, в Житомирі маленька пауза, транзитом пролітають Вінницю і вже на границі Хмельницької і Вінницької зустрічаємо їх тут ми. От, зустрічаємо, проводимо через місто. Зранку стартують на Кам'янець, з Кам'янця на Чернівці, і з Чернівці вже виїжджають за кордон на Румунію і пішли далі згідно плану. Житель села Немишинці Хмельницького району Олександр Машталер вирощує нові для жителів Хмельницької області ягоди з назвою «Жимолость» та інші екзотичні для нашої місцевості фрукти і овочі. Ягоди жимолості ранніх сортів, каже Олександр Машталер, достигли, незважаючи на дощі. Господар показує кущі жимолості ранніх сортів. Каже, ягоди вродили рясно і дощі дозріванню не завадили. Ягоди крупноплодної жимолості сягають 5 сантиметрів, на смак нагадують стиглий агрус. Ви бачите, який урожай жимолості. Не дивлячись на те, що були сильні дощі, для жимолості це ніякої там якоїсь негативної особливості не було. Так, вона урожай хороший. Вкусові якості отлічні і росте хорошо. Садівник вирощує кілька сортів жимолості європейських та канадських селекцій. Ранні плодоносять у травні, на пізніх ягоди є до осені. Є сорта жимолості, які зберігаються на кущі 2-2,5 місяці. Уперше за свої 6 років на подвір'ї садівника зацвіло невідоме українцям фруктове дерево, батьківщина якого Південна Америка. В народі його звуть банановим. Дерево азіміна має схожість з бананами плоди. Цього року плодів бананового дерева господар не збиратиме. От інжиру, каже Олександр Машталер, буде багато. Інжир плодоносить двічі на рік та за температури нижче 17 градусів морозу гине. Тому він вирощує інжир у горщиках і в мороз заносить у дім. У горщиках ростуть з насіння й помідори, перець, кавуни та кабачки. Дивіться, бачите його? Бачите його? Маленькі вже. От кабачки вже маленькі. Бачите? О! Це кабачки? Так, да, це вже маленький кабачок. Дві неділі і все. Олександр Машталер каже, цього року в нього буде чималий урожай ранніх абрикос, сакових яблук, тетраплоїдного гібриду, абрикоса, личі й сливи. Рясно вродили шовковиця. Її садівник вирощує 12 сортів і радить вживати ягоди всім і побільше. Людина, яка вживає шовковицю за сезон 7-8 кілограм, повністю на зиму обезпечує себе вітамінами, мікроелементами. Більше того, стимулює еластичність кровоносних сосуд, і людина практично не хворіє серцевими захворюваннями. В Америці дослідили, що люди, які постійно вживають шовковицю, практично не хворіють раковими захворюваннями.
Не всі кущі й дерева в садибі господаря для користі, є й для естетики, як от граб плакучий, триколірний клен чи 10 сортів люпина культурного. А щоб мати такі ж врожаї фруктів, овочів та ягід, садівник-овочівник радить купувати насіння перевірених селекцій та дотримуватися технологій. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. 30 травня з 11:30 до 12:00 лунатимуть сирени у всіх населених пунктах Хмельниччини. Про це повідомляє начальник управління з питань цивільного захисту Хмельницької облдержадміністрації Юрій Корева. За його словами, це відбуватиметься у межах планової перевірки місцевої систем оповіщення. Перше – це перевірка апаратури на кризовому центрі обласної державної адміністрації, яка забезпечує автоматичний запуск сирен по всій області, здійснює оповіщення керівного складу обласної державної адміністрації, районних державних адміністрацій. Система забезпечує перехват проводового радіо УР-1 для доведення повідомлень. Також це перевіряється. Наступне – це перевіряється організація взаємодії з Укртелекомом, це стойки централізованого виклику, можливість перехвату і радіомовлення з місцевих студій, перевірка за завчасно підготовлених повідомлень, які зберігаються на філіях Укртелекому. За словами Юрія Кореви, такі заходи перевірки в області проводять 4 рази на рік. Ці планові перевірки, щоб якось були люди настроєні, і в нас є план, який розміщений на сайті. Другий місяць квартала, останній четвер другого місяця квартала проводяться такі планові перевірки. Концерт органної та камерної музики відбудеться у Хмельницькій обласній філармонії. Про це повідомила її солістка, лауреат міжнародних конкурсів Анна Попова. За її словами, у виконанні Наталії Молдаван, Ольги Малик та її самої звучатимуть твори німецьких та італійських композиторів. Розпочнеться концерт органної та камерної музики 30 травня о 18:30. В цьому концерті буде звучати європейська музика від бароко до сучасності. Також будуть звучати цікаві дуже дуети. Це голос і орган, скрипка і орган та віолончель і орган. Буде Бах, буде Люци, це особисто мої твори, які я буду виконувати цих композиторів. Я думаю, буде дуже цікаво. 6 футбольних команд Хмельниччини вийшли до фіналу обласних змагань серед юніорів, повідомляє заступник голови обласної федерації футболу Микола Кузніцов. 3 з них сьогодні провели фінальні матчі на базі Хмельницької першої дитячо-юнацької спортивної школи. Продовжують змагання команди завтра. За футбольними зустрічами спостерігав наш кореспондент Андрій Гумений. Від нього ми дізнаємося подробиці в наших наступних вечірніх уже випусках новин. На цьому я з вами прощаюся до 17-ї години. До побачення.